У всьому був перший і хотів будувати нову Україну. Так 34-річного загиблого Віталія Дереха згадують у Тернопільському Галицькому коледжі. Тут він навчався на журналіста, пригадує директорка навчального закладу Марія Баб'юк. Як тільки ми відкрили спеціальність, тоді вона називалася «Видавнича справа та редагування», от він якраз був в числі перших студентів. Це вихід із Пласту. Він керував одним із куренів, як вони називають. Його там дуже любили, поважали, його дуже цінували. Він був надзвичайно така молода людина, яка ніколи не сиділа на місці. Його просто зупинити давно неможливо. Він жив Україною, він жив створенням нової України. Він мав такі, знаєте, надзвичайно сучасні, надзвичайно проукраїнські, і я навіть назвала проєвропейські погляди. Після того, як завершив навчання, Віталій почав працювати у газеті «20 хвилин». Його колега Андрій Вацик пригадує, він старанно виконував роботу і був уважний до деталей. Тоді це був просто журналіст-виручалочка, тому що «20 хвилин» – це була щоденна газета, і часом може вже десь досить пізно щось трапитися, якась надзвичайна подія, і треба на вже людину. Ця година може бути 7-8, а в 9 годині вже здається газета. Дзвониш до Віталіка, Віталік виручає, там воно сталося чи якась пожежа, чи сталося ДТП. І Віталік був безвідмовний, та, попри те, що вже вечір, що то вже не робочий час. Надзвичайно яскрава колоритна особистість, яка, як на мене, себе повністю ще не реалізувала. Це був таланти ще. У 2013 році Віталій їздив від редакції в експедицію в Південну Африку та Мадагаскар. А згодом, коли повернувся, в Україні почалась революція гідності. Віталій, не вагаючись, поїхав на Майдан. Там допомагав рятувати людей під час розстрілів на Інститутській. А у 2014-му пішов добровольцем на фронт, розповідає його друг Андрій Шкула. 2 роки воював в Айдарі. І про то навіть не знали ні його родичі якісь далекі, ні частина колег. Тобто він завжди шукав якісь способи всіх заспокоїти, в мене все окей, я десь на якомусь завданні, в якомусь відрядженні. Знаю, що Віталік пройшов дуже багато всякого різного, він мав поранення, мав нагороди, він хоронив друзів. Всі ми десь сподівалися, що він не ломанеться більше на схід, бо насправді він своє відвоював, всі ми так думали. Але коли почалася повномасштабна війна, він зумів. Попри те, що його не мобілізовували, не викликали, він зумів поїхати туди і почати воювати. Андрій Шкула каже, товаришували з Віталієм більше 20 років. Він був хрещеним його сина, і вони часто спілкувались. Востаннє говорили по телефону приблизно за тиждень до загибелі. Андрій пригадує, Віталій, як і завжди, казав, що все гаразд. Віталік завжди був в позитиві. Тобто він не впадав в відчай, не говорив, що все пропало, що нас десь там бомблять. Тобто він намагався десь своїх близьких, друзів від тієї інформації вберегти. Я думаю, він вірив в перемогу і він знає, що ми переможемо. Анастасія Чечко, Андрій Бодак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.